Так, українські оборонці неба нищили російські крилаті ракети на підльоті до Києва. Окупанти задіяли 9 стратегічних бомбардувальників, а 29 ворожих крилатих ракет Х-101 і Х-555 намагалися спантеличити сили ППО, маневруючи областями і атакуючи столицю з різних боків. Щоб перевантажити оборонців і, напевне, досягти мети, росіяни вгатили 2 балістичними ракетами. Але, на щастя, вдалося збити усі ворожі цілі. Наслідки першої за 44 дні російської ракетної атаки на Київ відчули у Шевченківському, Подільському та Святошинському районах столиці. У Києві та області 17 поранених і численні руйнування від падіння уламків. Був в квартирі, почув перші звуки ПВО, відкрив вікна на провітрювання, але це мене не спасло. Був в дальній кімнаті, за рахунок цього, можна сказати, залишився цілий. У нас здригнулися стіни, але ж ми були в коридорі, сиділи. Я не думала, що так сильно буде все. Наслідки вранішньої атаки для жителів Шевченківського району могли бути значно гіршими. Бойова частина крилатої ракети Х-101 дивом не розірвалася просто під дверима під'їзду 5-поверхівки. Поліціянти разом з рятувальниками перекрили рух у районі та евакуювали мешканців на безпечну відстань. Сапери з мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС безпечно вилучили бойову частину російської ракети та знищили її за межами Києва. Вогонь! Понад 3 десятки російських ракет насправді цілили по об'єктам Головного управління розвідки. Про це сьогодні повідомили в Державній інформаційній агенції «Укрінформ» та інших українських медіа, посилаючись на власні джерела у ГУР. Але публічних підтверджень чи спростувань поки не звучало. Від образ російських військових і надуманої співпраці з СБУ до нібито контрабанди російських одностроїв. Окупаційні силовики звітують про цілу хвилю затримань, арештів і вироків за нелояльність у Криму лише за один день. У кафе схопили 70-річну пенсіонерку. Літню пані оштрафували на 30 тисяч російських рублів лише за те, що стрічка її сторінки у соцмережі містила дописи на підтримку Збройних сил України. А це, на думку російських силовиків, тягне на дискредитацію окупаційної армії. Це приблизно 700-й адмінпротокол, складений окупантами на кримчан за цими звинуваченнями. В Ак'ярі ФСБ звітує про запобігання теракту на газовій трубі поблизу багатоповерхового будинку в районі Казачої бухти. Незаконно затриманий 29-річний чоловік, який, за даними окупантів, колись служив у військово-морських силах України, буцімто планував підірвати квартиру російського військового. Жодних відомостей про місце перебування бранця не розголошують. Відомо лише, що його звинуватили у спробі теракту. Ймовірне покарання – 20 років колонії. Також за вибухівку, але не використану, покарали жителя Джанкоя. Тамтешній окупаційний суд намалював йому 7 років неволі та штраф у 300 тисяч рублів. В ФСБ вирішили, що бранець придбав вибухівку за гроші, зберігав її вдома та очікував на вказівки СБУ. За сфальшованими звинуваченнями у шпигунстві та диверсіях з початку окупації незаконно засуджено щонайменше 16 кримчан. Чи не найвибагливіше звинувачення вигадали проти чоловіка в Акмеджиті. 53-річний кримчанин нібито відправив поштою військові вогнетривкі костюми, бронежилет та інші елементи обмундирування. І не будь-куди, а до Великої Британії. Завадила контрабанді російських таємниць крою та шиття
поштова митниця. Аж у Москві камуфльоване шмаття відправили на експертизу, де з'ясували, що склад посилки з Ахмеджита стоїть на обліку в російських Збройних силах. Кримчанина погрожують кинути до в'язниці на 7 років за статтею «Контрабанда іншого озброєння». Кримсько-татарського бранця Сервєра Закер'яєва тримають в умовах катівні. З моменту етапування до Тульської колонії ще у 2022 році його постійно переводять між штрафним ізолятором і камерами суворого режиму утримання, розповіла Кримській Солідарності дружина Сервєра Закер'яєва Зарема. З її слів, у камері бранця стійкий запах аміаку та вуглекислого газу від каналізації. Загострилися проблеми з диханням та хронічною серцево-судинною недостатністю. Але бранцеві не пояснюють такі жорстокі умови утримання. Ба більше, камеру Сервєра Закер'яєва регулярно обшукують під мелодію собачого вальсу. А листи до рідних, де він просить відправити адвоката, просто не передають. Сервєр – дуже м'яка людина. Усвідомивши це, співробітники колонії намагаються тиснути на нього і максимально ізолювати від дітей та сім'ї. Але ця м'якість не суперечить його ідеям. Мій чоловік неодноразово говорив, що на захист своєї віри та своєї позиції він йтиме до кінця. Боротиметься та захищатиме все, що для нього дорого. Нагадаю, що колишнього вчителя фізкультури, який займався вирощуванням квітів, Сервєра Закер'яєва схопили під час масової облави в оселях кримських татар 11 жовтня 2017 року. Його, як і 5 інших кримців, звинуватили у тероризмі та нібито спробах повалення влади в Росії і незаконно засудили до 13 років колонії суворого режиму. 13 його дітей уже 5-й рік не бачать батька. А одразу після арешту Сервєра Закер'яєва банківський рахунок сім'ї для соцдопомоги багатодітній родині окупаційна влада заблокувала.